Про те, що Михайла тримають у заручниках, поліцейським повідомила його перелякана дружина. Вона благала правоохоронців про допомогу. Чоловік встиг повідомити, що власник квартири, в якій він мешкав, погрожує його вбити. Він поранений і не може зрушити з місця, бо прикутий кайданками до батареї. Чоловік одразу ж зателефонував своїй дружині та повідомив, що його незаконно утримують, та попрохав викликати поліцію. Поліцейські, прибувши на місце події, звільнили заручника та затримали чоловіка, який незаконно його утримував. Драма розігралася за цими дверима власника квартири, звати Зорбат. Йому 59 років. Чоловік ховає обличчя від камери, але не приховує, що саме він утримував бранця. Розповідає, що Михайла пустив пожити безкоштовно на прохання спільного знайомого. Він говорить, ну от йому пожити треба, з Кривого Рога приїхав, строїтель, він там десь на стройці там і так далі. Я кажу, ну дня 3-4-5, ну пусть поживе. Але квартирант затримався аж на 2 місяці. Зорбат збирався їхати у зону АТО, тому попросив Михайла підшукати собі інше житло. Молодик почав збирати речі, але поводився дуже нервово. Це насторожило господаря, і він вирішив перевірити сховок, де зберігав цінності. Що тут лежало в цій барсетці? Цепь 120 грам, 128, где-то потом браслет, где-то грам 40. Кольцо мені жена подарила. Такое хорошее, 4 карата. Потом и печатка была Versace. Они эксклюзивные вещи, они в магазинах не продаются. Вартість усіх прикрас понад 20 тисяч доларів, каже господар. Шокований їхнім зникненням, він одразу кинувся до Михайла. Той нібито навіть зізнався, що здав золото у ломбард, бо йому терміново були потрібні гроші. Ці слова остаточно вивели господаря із себе, і він схопився за пістолет. Я хотів мимо уха вистрілити. Так вийшло, що плече йому попав. Ну, він сам себе пристегнув. Я кажу, слухай, ти пойми правильно, я чоловік контужений, я тебе вб'ю на раз. Здійснити задумане чоловіку не вдалося, адже в квартиру увірвалися правоохоронці. Зорбата звинувачують у незаконному позбавленні волі. Рішення суду він чекатиме під домашнім арештом. А от чи дійсно прикраси посипав його квартирант, поліцейські ще перевіряють.